142 людини за дві доби, що зросла кількість звернень до Хмельницького міського травмпункту через негоду. За 12 місяців – 56 клієнтів. На Хмельниччині рік діє шелтер для вимушених переселенок та їх дітей. У Малієвецькому музеї діє виставка картин та малюнків зв'язкового місцевого осередку Організації українських націоналістів. Сьогодні станом на 12-ту годину до травмпункту Хмельницької міської лікарні звернулися 17 людей. Одну пацієнтку, яка травмувалася через ожеледицю, госпіталізували, розповів завідуючий відділенням Руслан Колєсніков. Зранку йшла жінка в магазин, і, до речі, було перелом плечової кістки хірургічної шийки з відривом великого борка, яка була госпіталізована. Станом на 13-ту годину 29 листопада в черзі до травмпункту Хмельницької міської лікарні є 4 людини. В жодної з них, зі слів завідуючого відділенням Руслана Колєснікова, немає вуличної травми. У попередні дві доби, коли в Хмельницькому вирувала негода, в міському травмпункті, розповів завідуючий, прийняли 142 пацієнти. У понеділок звернулося 79 пацієнтів. Травму отримала з них на вулиці 38 чоловік. 38. На наступний день було звернено 63 пацієнта, з них 39 отримано на вулиці. Ну це не тільки в місті на вулиці, і звертались люди, які впадали на власному подвір'я при будинкових ділянках. Через ожеледицю звернень до травмпункту побільшало, каже Руслан Колєсніков. Порівняно ж з минулим роком їх менше. Рекордну кількість звернень через негоду відділення зафіксували 5 років тому. За 3 дні там прийняли 500 містян, розповів завідуючий. Говорить, типовим при ожеледиці є падіння на витягнуту руку. Ламається або плечова кістка, або вивих плечової кістки, або ж перелом променевої кістки в типовому місці. За правовою допомогою через нещасний випадок, травмування внаслідок ожеледиці, хмельничани звертаються рідко, каже адвокатка Ілона Смішна. Аби знайти винуватця, в першу чергу, зі слів адвокатки, варто звернутися до органу місцевого самоврядування. Для відшкодування збитків необхідно буде відповідь оця органу місцевого самоврядування про те, що певний суб'єкт є утримувачем території, зафіксувати зрозумілу подію, тобто має бути довідка з лікарні про те, що стався випадок, що саме ушкодження, яке нанесено, з детальним описом, де стався випадок. Зрозуміло, якось потрібно зафіксувати саму територію, де це сталося. З 27 листопада на Хмельниччині ускладнилися погодні умови. Синоптики фіксували поривчастий вітер, налипання мокрого снігу та ожеледицю, розповіла телефоном завідувача сектору метеорологічних прогнозів обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, подібна погода зберігатиметься до кінця тижня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. На сьогоднішнє судове засідання з'явились обвинувачений Ігор Слободян, його адвокат Роман Косюк та представники потерпілого. Сам Артур Ананьєв на засідання не з'явився. Один з його представників пояснив, зараз потерпілий служить в лавах Збройних сил України. На сьогоднішньому засіданні розглядали доказ до справи – відео з подій у Свято-Покровському храмі Хмельницького 2 квітня цього року. Адвокат Ігоря Слободяна Роман Косюк ставить достовірність цього відео під сумнів. Тому випадку, що нам дає про це взагалі ми бачимо якусь там відео, нарізку якихось відеоматеріалів, яка зовсім не пояснює обставин події, а тільки навпаки задає більше запитань, ніж відповідей. За таких обставин я як захисник заперечую проти долучення вказаних електронних документів до матеріалів провадження з вище наведених підстав. Адвокат просить викликати на допит судово-медичного експерта, що встановлював факт нанесення Артуру Ананьєву тілесних ушкоджень. Суддя Володимир Навроцький задовольняє клопотання захисника та переносить судове засідання на 21 грудня 11:30. Нагадаю, 2 квітня цього року під час богослужіння у ПЦМП в Свято-Покровському кафедральному соборі відбулась сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого викликали поліцію та повідомили Службу безпеки України. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦМП до Православної церкви України. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Кімната перебування для ВПО, в якій ми можемо розмістити до 6 осіб. За 12 місяців 56 жінок знайшли прихисток у шелтері для вимушених переселенок та переселенок з дітьми, розташованому в Красилові, розповідає співавторка проєкту, голова правління благодійного фонду «Позитивні жінки Хмельницький» Олена Пилипюк.
Пані Любов з Херсонщини – одна з них. Прізвища просить не називати і обличчя не показувати. Жінка каже, переживає за родичів на окупованій території. У прихистку, розповідає жінка, живе півроку. Ми просто наугад їх. Ми тікали, чому були у діті. Мені взяли не документи, нічого на квартиру. Ми були в діті, в чому були в діті, ті ми біжали. На лівобережжі, да, вся родня сталася. Безплатно живемо. Душова є, туалет, тепло. Ну, всі условия, інтернет є безплатний. Катерина Кушнарьова з Запоріжжя живе у прихистку 5 місяців. Саме тут, каже жінка, її син пішов до школи у другий клас. Ми закінчили перший клас онлайн, це був жах, постійні тривоги, уроків немає. Ми виключаємося і самі стараємося чомусь дитину навчати. Просто сіла на поїзд і приїхала в Хмельницький, сказали, що там є прихисток. І волонтери підказали мені це місце, ми приїхали сюди. Семирічний Дамір Кушнарьов каже, сумує за ріднею. Ну, мама тут спить, я там. Хочеться там до своїх, там, до тату, до бабусі, там, до сестрички своїх. У прихистку для жінок з дітьми безкоштовно надають юридичні послуги, розповідає адвокат Анастасія Площинська. Це питання пов'язані з оформленням соціальних виплат, також це питання пов'язані із сімейним правом, зокрема аліменти, розірвання шлюбу, стягнення додаткових витрат на дитину. На 255 квадратних метрах площі є 13 житлових кімнат, кухня, туалети, душові кабінки, кімната психолога, розповідає співавторка проєкту Олена Пилипюк. Шелтер був започаткований і розпочав свою роботу 16 листопада, тобто вже рівно рік як працює. Для жінок з уразливих груп, в тому числі жінок ВПО, для тимчасового прихистку. Тимчасовий прихисток, ми маємо на увазі, це перебування жінок від 3 місяців до 6 місяців в нашому шелтері. За 3 місяці ми надаємо їм можливість самоорганізуватися, інтегруватися в Красилівській громаді. За словами Олени Пилипюк, наразі у притулку живе 4 жінки і 7 дітей. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Онука художника Анатолія Андрійчука Юнія, яка працює фотографом у Балієвецькому музеї, влаштувала тут виставку картин, малюнків, фотографій свого діда, зв'язкового місцевого осередку організації українських націоналістів. Розповідає, 23-річним хлопцем його уродженця села на Віньковеччині забрали в Сибір на каторжні роботи за антирадянщину, де він у числі інших політв'язнів ломом добував у шахті каміння. Таймирський півострів, Каяркан, місто Норильськ. Воно збудовано на кістках українських повстанців, тому що дуже багато людей не витримувало. Там морози мінус 40, мінус 50 градусів, зима 8 місяців. Літо холодне і теж йде сніг. Каже, знайшла його щоденник про перебування на каторжних роботах. В ньому лише про погоду. 15 серпня відлетіли гуси, пройшло коротке літо. 20 серпня ішов сніг і покрив гори. 6 вересня вперше за рік з'їв 1/6 частину яблука. Онука показує дві світлини з Сибіру, де засланим політв'язням адміністрація колонії дозволила провести Шевченківський вечір. Анатолій Андрійчук створив для вечора декорації. Так, їм дозволили, але після цього свята усі учасники цього вечора були притягнуті до криміналу і отримали ще плюс до свого сроку. Із її слів, її дід був художником-самоуком. Каже, змалку малював, і в ОУН він створював та розповсюджував листівки, в яких писав правду про радянську владу. Осередок діяв в Віньковецькому районі, та ОУНівці, розповідає Юнія, виконували завдання і в віддалених регіонах. Директорка музею Анастасія Донець каже, тема ОУН на Хмельниччині мало досліджена. Якщо мене ще декілька років запитували, мене історика, чи були у нас у Півці на Поділі, я казала, кажу, ну це були фрагменти, я про це нічого не знаю. Швидше всього, що це були просто якісь поодинокі випадки, і до свого сорому я тепер починаю відкривати нові імена і нових борців, і нових героїв. Юнія каже, в неї збереглися пензлі, якими малював її дід, та його роботи. Каже, він повернувся з каторги після смерті Сталіна та амністії. На цій виставці те, що дозволяли йому малювати після повернення заслання. Малювати стіни газети, можна було малювати ось такі картини, тільки такі.
копії російських художників. Анастасія Донець каже, Анатолій Андрійчук не вчився на художника та був талановитим від природи. Для того, щоб малювати, він змушений малювати це. Тому у нас мольберт, його етюдник, поставлений обличчям до стіни. Ми показуємо, що художники або були розвернуті обличчям до стіни для розстрілу, або були позбавлені свого бачення. Анатолій Андрійчук помер у віці 82 роки. Все своє життя після заслання в нього боліли суглоби від холоду і важкої роботи на каменоломні. Ще коли він був живий, якось думалося, що я ще встигну в нього розпитати все, що я би хотіла. А тепер я тримаю ці пензлі, і в мене стільки питань, що це просто я би, напевно, цілими днями сиділа коло нього і розпитувала його, а вже, на жаль, немає кого. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Вежка зв'язку була замінована, також, треба було, щоб відновити вежку, зайшли обстежувати. Знайшли спочатку одну танкову міну. Так розповідає про один із об'єктів, котрий розміновували сапер, заступник начальника групи аварійно-рятувального загону спеціального призначення Максим Гаєвський. Каже, це був його п'ятий виїзд на Ізюм. І цього разу він тривав 50 днів. Ми були 50 днів в складі 5 чоловік та 2 одиниці техніки. Виконували завдання оперативне реагування заявок від населення та обстеження критичних інфраструктур. Під час цих 50 днів десь приблизно, три села за допомогою нам та Харківобленерго відновлено світло в трьох селах. По Ізюму було дуже багато авіаударів і є багато зруйнованих будинків, каже Максим Гаєвський. На прохання місцевих сапери обстежували будинки, шукали міни чи вибухівку. Було багато повідомлень, що підривалися місцеві жителі. Себе на полях, їздили, орали поле, підривалися на полях, на ґрунтових дорогах підривалися, в селищах також батько з сином щось робили на подвір'ї і підірвалися, син підірвався, щось там восьмирічний. На території Борівської тергромади у полі знайшли мінні сюрпризи, говорить сапер. Впали на мінне поле з ТЕМ-62М. Під час їх, ми знищували їх на місці виявлення, бо вони були в полі. І знищували одну, і друга там була в районі метрів 4 від неї, і її відкинуло вибуховою хвилею, і побачили, що є під нею міна сюрприз. Знешкоджили його. Про найскладніший випадок під час останньої поїздки Максим Гаєвський згадує так. На мінне поле з ПМН другими, які були всі закопані, вже трава заросла, і теж їх, вони йдуть пластмасові, прибор їх слабо бере, то це як найскладніше, що було. Собаки були підірвані. Зразу зрозуміли, що є ці, і почали і обстежувати, і виявили 40 мін. На питання, чи страшно йому було з колегами, Максим відповідає. Тому мусить бути трохи страх, бо якщо вже не буде страху, то вже штати як не можна робити. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.